без бар'єрів, більше товарів за доступними цінами та якісна європейська освіта. Вступ України до ЄС дедалі ближчий. Гарант Конституції Володимир Зеленський вважає, що український шлях до ЄС буде за пришвидшеною процедурою. Чи одобрюють вступ нашої держави до Євросоюзу дніпряни, ми запитали у народних експертів. Це для України дуже вигідно, щоб ми з усіма странами, щоб і торгівля була, і все. Я думаю, що так. Як вважаєте, чи буде Україна в Євросоюзі і як швидко, якщо так? Дай Бог, щоб війна закінчилася. Швидко не скажу, як, я ж не прогноз, ну, будемо надіятися. Що задасть? Все, аби нам побільше давали зброї, тоді було б гаразд. Вступ України до Євросоюзу підтримуєте? Так і да. Думаю, з Євросоюзом то ми будемо кріпші. Стойкость України буде більше, підтримка буде велика. Народ буде надіятися, що буде у нас мир завжди. Нас повинні прийняти по таким положенням, що в нас треба, щоб ми були там. А що це дасть Україні, як ви гадаєте? Думаю, підтримку проти Росії. Я підтримую. Якщо це нам допоможе в війні, то підтримую. А як, звичайно? Я так не дуже розбираюсь. Ну, думаю, хуже не буде. По крайней мере, в такому обществі, де цивілізовано все, нам теж, може, містечко знайдеться.